Захищаючи Україну, за 3 роки проведення антитерористичної операції, 82 закарпатця віддали свої життя. Серед них 20 ужгородців. Імена кожного з них увіковічнили в назвах вулиць та на меморіальних дошках. Аби кожен пам'ятав, якою ціною нам дається мир. Та ці герої назавжди залишаться живими в серцях тих, чию незалежність та право на вільне життя відстоювали на передовій. Щодня вони споглядають з гранітних плит на тих, за кого поклали свої життя, на майбутнє країни, яке виборювали власною кров'ю. 3 меморіальні дошки бійцям АТО ще навесні встановили на фасаді 6-ї Ужгородської школи. Саме тут навчались мужні воїни Віталій Постолаки, Олександр Капуш та Сергій Мартин. Зараз їхні імена назавжди закарбовані не тільки на цих дошках та в серцях близьких, а й в історії України. Вони, безперечно, були дуже мужніми, сміливими, так як наважилися піти туди на фронт, захищати нас. Вони дуже любили свою сім'ю і всіх українців, так як своїх братів та сестер, тому що не кожен наважиться піти туди і захищати нас. Це дуже видатні люди, про них у школі не говорили нічого поганого, тільки хороші, і вони свідомо віддали своє життя за нашу країну. Того травневого дня в Ужгороді десятки людей прийшли вшанувати пам'ять полеглих. Краплі святої води сльозами котились з висічених гранітних очей героїв. Разом з ними плакали всі присутні. Я пам'ятаю той день, коли встановлювали меморіальні дошки, була хвилина мовчання. Ми всі співчували загиблим та їхнім родичам. Мені здається, зараз всі, і навіть наймолодші діти, розуміють, що в країні дуже складна ситуація, йде війна, це не є вже антитерористична операція, це є справжня війна, помирають люди. Масово. Війна так чи інакше змінила життя кожного українця. Ті, хто побував на передовій, додому повернулись іншими людьми. Дев'ятикласник Володимир ділиться спостереженнями про знайомого бійця, який побував на сході України. Він став більш замкнутим, але він почав думати про те, що це не даремно все відбувається, і для якоїсь світлої думки. Держава потребує захисту і звільнення від окупанта. Я б хотів побажати воїнам АТО бути мужніми і боронити нашу державу. Війна змусила багатьох людей покинути рідні домівки. Декому довелось переїхати зі сходу країни аж на Закарпаття. Серед них і 11-класник Володимир з Луганська. Хлопець, як ніхто інший, усвідомлює значення слів «єдина країна» та «захисник України». Я взагалі приїхав з зони бойових дій сюди навчатися. І так склалося, що навчаюся у школі, де раніше навчалися загиблі вже, на жаль, герої України, герої, які загинули в зоні бойових дій. Слово подяку захисникам своєї держави і бажаємо їм всього найкращого. Дякуємо, що ви у нас є. Зараз молоде покоління українців добре розуміє, якою ціною бійці виборюють незалежність та майбутнє України. Я хочу подякувати нашим солдатам за те, що вони захищають наше життя, за те, що вони зараз, будучи на сході, жертвують власним життям заради спасіння мого.